нагоди Дня журналіста у атріумі Закарпатської ОВА урочисто привітали закарпатських медійників. Під час заходу почесними грамотами та дипломами відзначили тих, хто безпосередньо є в епіцентрі всіх подій і якісно, доступно та вчасно доносить найважливішу інформацію для українців. Вітаю всіх журналістів з їхнім професійним днем. Бажаю їм тримати інформаційний фронт так, як вони його тримають, так як дійсно ворог інформацію використовує як зброю, а журналісти використовують інформацію як захист, як наш щит. Важливо не дати розхитати сьогодні територію для розвитку економіки, це західна територія, і важливо, що сьогодні всі українські журналісти об'єднані єдиною метою захисту людей від дезінформації. Журналістику називають професією для сміливих, адже праця журналіста потребує об'єктивності та витримки, а особливо сьогодні під час війни. Вітаємо з професійним святом, дякуємо за ту відданість роботі, за той фронт, який вони тримають сьогодні вже третій рік поспіль. Бажаємо міцного здоров'я, бажаємо професійного натхнення. Співпраця органів державної регіональної влади з місцевим медіа надзвичайно важлива, адже зрозуміти специфіку регіону та чітко донести інформацію до населення – праця не з легких. У цей день, як ніколи раніше, варто згадати і подякувати журналістам, які продовжують працювати в умовах війни та інформувати краян про ситуацію в регіоні. Незважаючи на те, що центральні медіа і телебачення повністю використовують всі можливості для того, щоб відбивати інформаційні атаки ворога, але ніхто так добре не розуміє регіональний аспект, саме як регіональні ЗМІ. А особливо в регіоні, де проживає дуже багато національних спільнот, в прикордонні, як на нашу думку, це надзвичайно важливо. Така відзнака та увага журналістам приємна. Майстри слова діляться. Сьогодні разом з відзнаками отримали ще й велику мотивацію удосконалювати себе, працювати більше та краще. Направду, це ще один момент, коли варто згадати про працю журналістів, професія якої наразі дуже важлива. Ми стоїмо на варті правди, на варті справедливості, на варті новин. Можливо, не завжди вони гарні, але хотілося, щоб було завжди хороші новини і гарні приводи для сюжетів, інтерв'ю і так далі. Журналістам подякували за плідну співпрацю, високий професіоналізм і творчий неспокій та побажали подальших успіхів, натхнення та незгасного ентузіазму.